Всім привіт, друзі! Як завжди у цій парі цікаві розмови з важливими людьми важливі з цікавими. Ну і сьогодні у нас буде такі, я б сказав, інформаційний асорті, тому що ну, подій як завжди стільки багато, що їх би встигнути якось оце от е, е, в один жмуток, щоб можна було це все обговорити. Це теж важливо роз, розуміти якісь певні великі глобальні тенденції. Ну от Сьогодні ми це і займемося, і спробуємо зробити. Тим більше у нас сьогодні в гостях людина, перед якою у мене прямо, як би це правильно сказати. Моральний борг. Насправді це борг не у мене, а у мобільних операторів. Але все-таки, ви розумієте, у мене совість е, в цьому смислі чиста, тому що я не знаю, ви чули, але у нас був е, один такий жахливий момент, коли ми Юрія включали в ефір. І це, звісно, було просто страдання молодого е, невертера Буткевича, хоча вже не дуже та молодого. Но це було дуже неприємно, тому що ми нормально не могли поговорити через постійні проблеми зі зв'язком. Тому ми вирішили, що так, так не може бути. How can this be? Тому треба, щоб людина прийшла зі студію. Ну і максимум, що може статися, нам просто вирублять світло. Ну ми все одно будемо говорити, навіть в темряві. Тому у нас гостяк, експерт з питань комунікації, публіцист, і багато що про що я казати не буду. Юрій Богданов. Вітаю, пане Богдан. Було таке, пам'ятаєш, да, коли Та тільки почнеш. Перше. І так тричі разів. Пол. Я вперше в житті, щоб провести ефір телефоном, вийшов на дах власного будинку. І Як і... там було? Там було холодно, там було перше холодно. І е, вховуючи, що це не дуже допомогло провести ефір, я був дуже розлючений. Але на... коли злій... я? я був не на мобільних операторів, а коли я був на русню е, через те, що мав проблеми зі світлом і відповідно проблеми зі зв'язком. Тому навіть операторів не може тут світло лаяти. Була... А, ти а оператори, наприклад, могли б подумати про те, от, наприклад, банально, щоб оснастити свої вишки, які відповідають саме за мобільний зв'язок, тобто не основні нормальними акумуляторами, розуміючи, що можуть почати, початися проблеми з електро. Речі, за ті, мабуть, півтора тижні що минули, в мене під час виключення світла на районі зв'язок продовжує працювати. А у тому... мене повна ср... треба, Вообще, треба от, жити в зв'язок вирубається. От от просто знаєш так, світ вирубився, і так «Київстар». А треба жити в центрі. Іди все. <рес> да. Я, можна сказати, теж живу в центрі, але просто у лівого берега. <рес> і от знову Ти живеш ці... у серці лівого берега. Почнуться ці ублюдочні жарти на тему, що лівий берег не Київ, да, друзі? Ну -ну. Нагадую, що ми на телеканалі Київ зараз, Юрій. Так що тобі багато буде питань на зустріч людям, вони скажуть, ну, я живу на Лівому березі. і на вулиці. Я 10 років живу на Позняках, тому все нормально. <рес> До речі, мені здається, цей район потерпає дуже серйозно, тому що. Особливо нові Позняки, південна частина там. Нові це ти маєш на Ну, найбільш новий район, який патріотика південніше від проспекту Бажана. А, я зрозумів. І Позняки... Пазняки. Вже не Бажана. А як він, до речі, Бажана. Його не перейменували? Хіба? Ні. Ну ладно, хай буде. Там було багато спосперечних з цього приводу, поки що не перейменували. Хай живе прапороносний бажан. Ну ладно, давай до справи перейдемо. Сьогодні багато тем про які хочете поговорити. Вибирай, з якої почнемо з Херсону чи з Америки. Давай почнемо з Америки. З Америки. Ну, власне, вибори. І от ну цікаво, які твої основні е, висновки, які ти зараз можеш зробити, чи відміняється зрада, е, чи буде зрада у рашистів від результатів? Як там наш любимий Дональд Дакович Трамп поживає, і так далі? Дональд Трамп як завжди живе у своєму світі своїх очікувань. Це Your приємно. Я yep. uh, yeah, <laughs> скажу так. Давайте почнемо з того, які були очікування у Трампа і у росіян. Вони трохи збігалися. Uh, Трамп планував виграти вибори не тільки у демократів. Ну, республіканська партія мала виграти у демократів. Це звичайне явище в американській політиці, нормальна така зміна більшості у їх парламенті, у конгресі. Uh -huh. Uh -huh. Uh, вона відбувається постійно і дуже часто, часто, часто випадок, коли при президенті демократії більшість є у республіканців. Це було при Обамі 2014 рік рік. Такі самі mm -hmm. вибори за два роки після президентських. Тоді республіканці взяли 250 людей в конгресі і 54 сенатори з тих пір в, у партії республіканців виникла така фракція Трампа. На цих виборах Трампу було важливо не тільки здобути більшість над демократами, але й обрати дуже велику кількість своїх прибічників mm -hmm. у республіканській партії, і це дійсно могло потенційно створити Україні певні проблеми. Тобто, mm -hmm. ми бачили за останні місяці, що підтримка України це двохпартійний консенсус. Mm -hmm. Але якщо якби Трамп отримав більшість у середині республіканської партії, це могло викликати проблеми і не тільки у Конгресі, але й в Сенаті, і серед губернаторів було багато трампістів. Причому трампістів е екстремальних Марджорі Тейлор Грін, це як класи. Ну але вона пройшла. Вона все ж таки пройшла. Ну нічого Але страшного. Більше ніхто з таких, настільки радикальних не пройшов. Mm -hmm. е навіть нелюбима мною пані Спарц, е ні, вона все, все ж таки виграла, але вона. вона не, не зовсім по-перше, трампістка. Не, не по настільки трампістка, як. Ні, ні. Е не, вона та. просто дуже хитрий політик. З іншого боку, ти бачив, хто проти нього виступив ви, ви, демократи. Там при всій повазі там була там, скажемо, як це правильно сказати. Китай американка, чи як це? Ну тобто, це, ну це, це до, до речі, ж, традиційно республіканський округ, тому там особливо а, шансів ну, не було. Камон, ну типу, там так. живуть білі протестанти, там так. фермери. Ну, типу, ви б вже думали, кого ви там. Навіть я це розумію, де я там сижу, який з мене. Ну я думаю, що де, саме тому такий кандидат дати був, тому що шансів там не було з, зі старту. Ну, а спарц, там, прикинь, на, на тракторі їде, каже, я Українка, я дружина фермера. Ми під... Вона це фермер чому? навіть. І, <laughs> і в результаті, <laughs> що ми маємо? Сьогодні, На сьогодні, ми маємо фіксувати насправді поразку Трампа всередині республіканської партії. Точно. Це вже це вже точно. По перше. Трамп здобув як мейнстрім лідер цієї компанії набагато гірший результат ніж ніж республіканці отримали в такій самій ситуації 2014 року. Вони отримали мінімум на 20 мандатів в конгресі менше, тобто тоді було 250. Чому я порівнюю з цими виборами? Ну мітерм теж тоді да. мідтермс і теж при демократії президенті. Mm -hmm. Тоді при при Обамі, і на 20 місць менше в конгресі. І, скоріш за все, вони не здобудуть більшості в Сенаті. Наразі наразі ситуація 99, там 49 на 48 підтверджених, 50 на 49 попередніх, плюс, плюс віце-президент і один округ, який демократи ще можуть забрати, хоча там більше шансів. До а збокрації. це взагалі вже тоді більшість? Тоді вже більшість чиста. буде чиста у демократів. Тому можемо фіксувати, що… Спроба на храпом агресивною кампанією, дуже маргінальною кампанією насправді взяти більшість у Трампа не вдалася, крім того, відбулося ще одне приємне, Ми це з тобою перед ефіром обговорювали. Дуже впевнену перемогу на виборах губернатора Флориди отримав Де Сантіс, який є поміркованим республіканцем. Який є ну він такий реганістом, я би сказав е класичним поміркованим у порівнянні з маргіналізмом Трампа. А. Я маю на увазі не те, що він там поміркований для республіканців. Гу -гу. Він по у порівнянні з Трампом поміркований. Гу -гу. Він колишній офіцер. Звісно, там класика жанру. класика жанру, класика республіканської партії і ще й католик. І він отримав перемогу з розробним рахунком. Він набрав 58% у Флориді. А нагадаю, у Флориді завжди, ну, тих, хто знає, ця історія відома, зазвичай все було дуже близько. Там 40, 47, 51, 49, 48. Це було дуже-дуже близько. І з цього разу перемога республіканців дуже впевнена. І вони в цілому тепер можуть спокійно себе почувати у Флориді вони забрали повністю е, такий якщо не демократичний штат, то штат, який завжди був десь посередині, і Десантіс може бути дуже сильним кандидатом на виборах момент. президента. Спочатку на праймеріс, а потім на вибор президента. І, до речі, цікавий момент. Я от ж кажу: він теж католик, як і Байден. Він наскільки я пам'ятаю, він же італо американець, да? тобто в нього так. італійські корені. Відповідно, його на ураз приймають, скажімо так. Люди латинського походження, тобто там, ну, коротше, латиноамериканці. Так. І так далі. Тому мені здається, це дуже серйозна заявка насправді на. Ну і я, я особисто, просто чесно вам скажу, я завжди там симпатизував республіканській партії. Мені дуже сумно, що республіканська партія там Рейгана, Маккейна і так далі перетворилася на. От, ну на партію Марджорі Тейлер Грін ну сорі, це от, по от, вот эта республіканська партія. Я сорі, і мені здається, що це було б дуже добре для республіканців. і Це могло би бути новим їх переродженням, якщо вони ну, відмовляться від цього всієї с якою собою уособлює тра ну, насправді їм знадобиться багато часу, щоб це зробити. І ми поки можемо тільки обережно фіксувати, що е, рейдернути республіканську партію Трампу не вдалося, і е, до речі, це ну дуже добре демонструє. Е, Переваги мажоритарної системи здорової людини над над пропорційною системою. Якби там умовно в Америці була пропорційна система, то у трампістів було б набагато більше шансів провести усіх цих чудових в лапках Чому? расистів, Чому? екстремістів Чому? до конгресу, ніж зараз, коли вони кожен з них був дуже підсвічений. Тобто, знаєш, коли кожен округ розглядався під призмою змі, коли там умовно, сенатора йшла людина, яка, вибач, я про це не писав. Порнуху викладала про себе. Порнуха, да. це ще не порнуха, це десь був демократ. А, да, да, тому то демократ. Він вже, кстати, програв чи виграв? Він, про... він програв, тому що він був там навіть він був дуже великим аутсайдером, і навіть може він не демократ, був Є, він та... не демократ. Він якийсь лібертаріанець, щось таке інше. Був кандидат сенату, сенат не в конгрес, саме в сенат, у верхню палату парламенту, який доводив переваги у лінотерапії. Да, да, для да, лікування да. коронавірусу і інших хвороб, і він мав не нульові шанси перемогти. І там і таких кенедів Трампа було дуже багато. Там була людина, яка звинувачувалася, і до речі, саме з нею буде другий тур у сенат у демократа, яку звинувачують в тому, що він примушував своїх двох своїх коханок робити аборти, тобто він не тільки там, умовно кажучи. З точки зору не дуже людина, але й за канонами республіканської партії, яка виступає це часто проти абортів за сімейні цінності, вона не вписує цей формат, і це були. Клядати Трампа, тобто це була вже не партія республіканців традиційних для нас, а це була партія трампістів зі своїми доволі своєрідними поглядами на реальність. І звісно, це не влаштовувало багатьох поміркованих республіканців. І насправді дуже добре, що партію рейдинути не вдалося, але все ж таки дуже багато йолопів і дивних людей потрапили в конгресу Сенат. І е, праймеріс, які будуть у 2024 році, власне будуть викликом для республіканської партії і шансом очиститись. Тобто і для них номінувати адекватного кандидата це ще й можливість. Е, Трампістів позбавити впливу. Ну і не забуваємо, що Трампу все ж таки 76. Ну Байдену 79 дев'ять. Ішов розуміємо, що не факт, що Байден теж Байден буде балотуватися, але Де буде десантіс набагато молодший. І я думаю, що у демократів теж буде молодий кандидат, який буде на праймері змагатися з Байденом. Тому побачимо, як воно буде розвиватися. Поки що е, сигнали і позитивні. його будуть ентоні блінкен, Да? це навряд. Ні, ну я, я не жартую. Кстати. Я... Ну, він може бути наступним через одного, але поки не думаю, що він буде балотуватися. Віцепрезидент. Відра... Ой, ні, стоп, він держсекретар. Він держсекретар, президент він Камала Харріс. Ні, ну Камала Харріс, понятно, не буде. Я думаю. А от... Вона да, вона розглядалася, але я розумію, що за настроєм американської преси відразу після обрання там перші півроку пройшло і. Модель, при якій Байден сидить один строк, а Камала стає новим президентом. кандидатом на наступних виборах вона дуже швидко втратила актуальність, тому ну, що, тому, що Камала просто виявилася не готовою за все до такої посади. І там дуже багато і скандалів, і конфліктів, і непорозумінь, і банальна неготовність виконувати. А от Блінкен, навпаки, О, це людина, гри... яка просто мені зараз здається собі робила просто фантастичне публіці. Uh, Як дуже крутий, це людина, яка вже рік живе просто в літаку. Просто по суті, Ну, ми будемо день. розвивати ще треба дивитися, як буде розвиватися їх відносини з відносини з Саліваном. Який є дуже важливою людиною для Байдена. Байден. Це його помічник радник з питань зовнішньої політики, безпеки зовнішньої політики. Джейк Саліван. Він дуже впливовий і до російського вторгнення в Україну він був більш цінним. Для Байдена співробітником, тому що тоді акцент робився на протистані з Китаєм. Зараз ще не зрозуміло, який акцент буде зроблений в подальшому, тому що і дії Китая передбачувані. Якщо почнеться війна на далекому сході, тобто а, реально може вона почати. реально може початися, то знову може змінитися і співвідношення сил Байден-Саліва Блінкен-Саліван середині адміністрації. Тому тут треба спостерігати. Взагалі читати про американську політику, особливо на американських ресурсах, це справжнє задоволення, тому що ти розумієш. Між рівень і якість прийняття рішень, навіть не зважаючи на велику кількість е дивних людей і трампістів, але все одно політичні комбінації там, звісно, не конкурують з українськими там, російськими чи навіть європейськими. Це набагато більше витончена гра. Росії там які? хто там кого через телеграм-канал, такої да? ну дивись, це те що до нас долітає. Насправді в Росії теж відбуваються певні процеси, але це процеси не через політичну боротьбу, а через страту керованості. А це інша, інша природа. Тобто, те, що росіяни вважають, чи навіть у нас багато хто вважає недоліками Америки, це велика кількість пару, скандалів. Це добре, це ну знаєш, я мені дуже подобається аналогія з котлом, тобто є котел. Котел, коли перегрівається нормальний котел, випускає зайву пару, mm -hmm. тобто це виглядає страшно, багато пару, багато чого, але це говорить про те, що котел охолоджується і не вибухне. А коли пар не йде, як в Росії дуже довго, а потім починаються з тріщинок у котлі виходити струмки пару і кип'ятку, ну скоріш за все, вас чекає дуже печ сумна доля, тому що котел котел зараз розрівена частини. Тому 에, Америка проходить своє очищення. В Америки в Америці дуже багато внутрішніх проблем. Нерівність там вже прийняла не нормальні в капіталізмі норми, а не нормальні норми. Тобто нерівність в Америці нездорова давно вже. І такий випуск пару, така регуляція через радикалізацію політики може Америці Америці потрібна, але вона має більше шансів пройти цю кризу без катастрофи, ніж умовно. Росія чи Китай, які може мали на старті і менше фундаментальних проблем через особливості свого устрою, але вони додатково акумулюються за рахунок диктатури. Диктатура це завжди недолік, тому диктатура не може займатися саморегулюванням. До речі, з приводу Салівана про якого ти згадав, власне він же ж у нас нещодавно відвідував Україну. Багато було публікацій. Ну окей, італійська преса. Я якось їй не дуже довіряю. Вибачте мені. Будь ласка, італійські наші партнери, бо там дуже багато всякого калу виходить і дуже часто і там дуже багато дивних людей працює. Але навіть Вашингтон Пост і так далі, і от тепер політико писала про те, що Саліван нібито передавав таке собі послання від адміністрації Байдена, е президенту Зеленському і всій українській владі про те, що мовляв в е -е, це, як ну я не знаю, не вимога, але напевно таке дуже настіле прохання. Продемонструвати, ну скажімо, у нас же є там е, е, рішення РНБО, яке забороняє будь-які перемовини з Путіним після того, як він е, анексував наші ну заявив про анексію наших територій. Е, так, от що, типу, мовляв, ми готові до переговорів. Ну, типа, показати, що ми в принципі готові до переговорів. Е, ну а потім ще згадаємо купу всяких чуток, що Саліван у нас проросійський. на мій волі, це чуш, але тим не менше, що ти думаєш про всю цю комбінацію? Е, диви, я ну знову ж таки, те, що казав трохи раніше, Саліван вважає головним ворогом Америки Китай. Ну я думаю, що він правий до і він правий, тому що Китай більше і Росія лише маріонетка. Да. І до війни Саліван дійсно вважав, що нужні потрібно домовитися з Путіним, щоб не витрачати як... ну да витрачати зайві ну, сили щоб... з тих пір. Саліван таких заяв не робив. І я розглядав заяви Салівана, зроблені до 7 жовтня, о, до 7 листопада, як в тому числі частину. Uh -huh. Передбичої кампанії треба дивитися, що буде з, з перемовинами зараз. Що стосується демонстрації готовності до перемовин? Ну це нормальна історія. Насправді, тому що е, президент Зеленський, в тому числі, на мій погляд абсолютно адекватно прокомунікував і його помічники нашу пер перемовну позицію. Uh -huh. Росія не залишає нашу територію. Ми сідаємо за стіл перемовин. Е його це, це є готовність до перемовин yeah. Без, безсумнівно. Чи потрібні нам перемовини з Росією? Коли ми вийдемо на робочів рубежі... ну, з Путіним. Там же скільки пам'ятаю, нам заборонено перемови не з Путіним. Да, ну... Окей, давайте не з Путіним. говорити. Ми хочу, можемо що? не з Путіним. По перше. <с <с по друге ми маємо розвідати, що коли ми вийдемо на кордон з першого року. Якщо до того часу Путін все ще буде президентом, питання перемовин стане актуальним знову, тому що якщо хтось думає, що ми звільнили Керч, Луганськ, Донецьк і Севастополь, який я хочу назвати Акяром, і звіни звіни це назва Акяр. Я інше хочу. Вибачте. Що... Біла вежа? Я не знаю, як його назвати, але я просто от пам'ятаю, згадую фільм Апокаліпсис сьогодні. І оцей знаменитий кадр, коли під польот Валькірії летять значить, гелікоптери, mm -hmm. бамбіті, ну, при всій повазі там до в'єтнамців, це ну, не суть важливо. От я так уявляю, знаєш, як от з моря летить наша авіація, можна теж під польот Валькірії, тільки що хочемо. І нахрін розносить, ну не весь Севастополь, але все, що там військо, от, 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 от просто все, щоб там кирпичика. і бажано ще те, що там набудували з 14-го року, можна і з тими, хто там живе. Це теж нормально, <звідом> я, знову я тебе звинувачення за О, заклику до геноциду. Какого геноциду? Це просто розчищення незаконних будівель. Не більше того, це Правильно. незаконна забудова, чувак. Тільки це ось якого <звідом> геноциду. І коли ми виходимо на рубежі для з першого року, ну припустимо, що це буде швидко. Росія буде розбита. Ну припустимо, Помріємо про це. Що робити далі? А далі тільки перемовини, тому що ми не претендуємо на російську територію, ми не ведемо війну на території Росії, і зараз не ведемо війну на території Росії. Жодного київського солдату на російській землі немає, немає. і не буде. І перемовини стануть знову актуальними. Якщо, якщо хтось думає, що ми підемо на, на Москву і спалимо її, ну цього не буде, і Хотіло. це не це не потрібно. Ну це просто не потрібно. Нам. Да. Тому сигнали мають бути. І Я вважаю, що на прохання Салєвана надати сигнал Путіну про з перемовин, Зеленський надав адекватну відповідь. Тема фактично була цим закрита. на мій погляд з того часу. Про цю історію ніхто нічого не каже. І сказали всі, сказали європейські скали. Ми солідарні з Україною. Коли да. ми за мир, да ми за переговори, коли Україна скаже, що вона готова на переговори. умови зеленського виставлені. Я вважаю, еталонно, ніяких питань тут немає. Далі вже м'яч на боці Росії чи приймати ці умови? Ми знаємо, що вона їх не прийме. В сигнал ми подали. Що стосується американської риторики за примирення після виборів у конгрес. Подивимось на, я на цю чесно, бачу, вона буде, Якщо чесно. Я думаю, що вони будуть зберігати цю історію про перемовини для того, щоб намагатися тримати Путіна в певних межах. Тому що я вважаю дуже. Мало ризиковану історію з неконвенційним з неконвенційною зброєю, вже да е, вона знижується і знижується, але все ж таки ніхто не хоче ризикувати. Тому Путіну залишатиме завжди можливість відступити, і зберегти вже не обличчя, хоча б хоча власне життя, підбити підсумки, бути підбити... ну, скажімо так з, всі свої убиточки на даний момент. Ну да, прийомо, убиточки в нього дуже прості. Він має залишитись у території України. Хоча до е, 24 лютого Україна всерйоз не претендувала на повернення Криму. Насправді по суті да. І Путін сам це ритуальні були слова, канішне. Це були ритуальні слова, що ми ніколи не визнаємо, але ми не претендували на повернення Криму за життя Путіна як мінімум. Угу. А зараз вже претендуємо і цю можливість, і всі передумови він створив особисто, в тому числі включивши ДНР, ЛНР, Херсон і Запоріжжя включивши в лапках у Росії, тобто він стер е, грань між Кримом і не Кримом, тому що українські війська з російськими законами, так званими законами, вже на російській території, yep. і тому ніякої різниці діляти Херсон чи Херсонес вже yep. абсолютно немає. Тут я з тобою абсолютно погоджуюсь. Ну, Я просто хотів цю тему проговорити, тому що я вже багато зради бачу все. бідон нас сліває, всякі там телеграм-помийки, починається дерьмо розганяти. ти думаєш, блін, чи ви відрізняєтеся від расистів? Нічим, е -е, насправді ті, хто це розганяють, вони зачастую є расистами. Тому... Ні, я знаю, що дуже багато серед них є, умовно, типу, українських телеграм-каналів. Які ніколи не опустять можливості запостити, наприклад, як Байден там що не то робить. Або, наприклад, що вони ще дуже люблять постити. Наприклад, один з тих ублюдечних телеграм-помик нещодавно запостило Кадіївку, яка є українською територією, написала ЛНР. Ну і давай просто підсумуємо історію з американцями, щоб вже поговорити про решту подій. Е, отже. Я так розумію, що ці вибори на щастя ну я думаю, вообще ніяк не вплинуть на історію з допомогою і підтримкою України. Я думаю, що не вплинуть тепер. Я думаю, що скоріше враховуючи, що більше 70% американців за збільшення допомоги, можливо, ми навіть будемо спостерігати розторговування збільшення допомоги, і через зараз республіканцям може стати вигідно качати в піку трампістам історію про те, що треба перемогти Росію. Я хочу на шкірих на танку. Я досі пам'ятаю. Всі ці історії про чорношкірих, значить, цих на танках. Ну да можна ж нарешті, щоб були чорношкірі на танках, пожалуйста. І польські... На Абрамсах. І польські кладский, і, польські... і польські жінки. Вони вже бачили, вони вже нову тему запустили, що польські жінки воюють в прямому методі. <ріху> Можна, пожалуйста, я бачу в чорношкірих нотатках. Моє особисте дитяче бажання в конце та канцов. Знаєш, я коли... У е, мене є улюблена книжка про нацистів. Вона називається. Наци... Юрій, на, на, нациз... не, не Вона такого. називається Нацизмом культура. Е, її написав американський єврей, коли е, батьки вивезли до, Німеч... до до Штатів під час. Нацистського режиму. І він аналізував, як е, нацисти вибудовували свою пропаганду і культурну, і потім політичну, і інформаційну під час, до, під час війни. І я читаю ці історії про е, е, чорношкірих на танках, польських жінок, терористок. Це, це, все і це все було тільки, там треба замінити, умовно кажучи. Е, Арійців німців на арійців росіян, і те ж саме вони списують, але вони погано списують, бо не знають німецькою нормально і не можуть просто нормально навіть не скупівати не можуть. Це Ісі правда. ці історії, що там чорношкірі найманці, які прийшли споплюжити велику німецьку європейську культуру, їх треба просто замінити на чорношкірих найманців, які прийшли споплюжити російську культуру. Люди настільки як е, російською абізяннічаю нацистів, що коли вони починають казати про денацифікацію та боротьбу з нацизмом України. Вже не кажуть. Ну, вони не кажуть, не бо кажуть. Вони, ну, та, ну, сьогодні Захарова сказала: ми готові на перемовини з урахуванням поточної ситуації. Ну, що це означає? От мені Нічого далі. не означає, тому що вона як завжди бреше. Але казати про денацифікацію вже стало смішно, тому що це вже приймає такі огидні форми. Вже навіть це навіть пародію не назвеш. Я як дивлюсь, якісь дійсно. Маски, маски шоу, чесно. Ну, дійсно, якісь прикривали. кумедні. От у Радянського Союзу і у англійців були досить кумедні фільми саме під час війни про тупих нацистів. Ну, це воно є, Але це. Ну, вони, вони лягали у порядок денний, вони були необхідні такі під час війни. Це була дійсно нормальна, адекватна пропаганда, коли ворога знецінювали. А росіяни навіть нічого робити не треба. Достатньо просто є такий ага. телеграм-канал російський. Називається Бріф вони там, О, да, да, вони да. там е цитують. Я не знаю, чи на серйозі, чи з глузглум'яжом е е російських пропагандистів. І я коли це читаю, це реально зведення з божевільні. Ти читаєш зведення з божевільні? Не треба вигадувати ніяких комедій. Ти просто читаєш цю цю стрічку ідіотизму і не віриш, що це пишуть люди. Це не люди, це росіяни. Ну це росія це навіть росіяни. Це російські пропагандисти. Це п'яти підвид. Росіяни. Це помилкова гілка еволюції. а Це помилково-помилкова. Тобто такі навіть не за модальністю, Вони то Ту тупік. Еволюції я вказав да. тупик, еволюційний тупик. Революції. І ти читаєш цей канал, ти розумієш, що це навіть це не комедія. Люди це пишуть на повному серйозі. А сьогодні ж в них почали виходити, я так розумію, за медіапланами статті про те, що вибори в Америці вводять риску під допомогу України. Тому що перемогли трампісти, вони на, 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 на не неналізують. Чекали, що вони не перемогли. Та? А, а нащо? Медіаплан вже працює. Це як стаття на, на де була це Камсамойці чи на тас про те, що вони вже перемогли в Україні. Це новий світ, яка вийшла 26 лютого. про їх перемогу в Україні. Перемоги немає стаття вже є, де було про вирішення українського питання. Те саме сьогодні. Трампісти програли, програли навіть середні своєї партії, а в них статті що все перемога в Україні скасовується. Ну що ж, побажаємо їм мудачі, так би мовити, от і продовжимо. Ну, от власне тепер історія. Ну, ми не не про війну. Звичайно, будемо зараз говорити, що про війну мають військові говорити е, і військові експерти. Хоча дуже цікава інформація надходить з Херсонської області, дійсно, ну але давайте. Не будемо хайповати, не будемо бігти поперед паровоза. коли будуть офіційні повідомлення від офіційних спікерів, можна буде вже говорити, чи якісь пруфи і так далі. Але я вам скажу так: ну, новини є дуже хороші, прям дуже хороші, які я особисто свого часу ставив як маркер звільнення правобережної взагалі в цілому. Тобто, саме зі звільнення цього населеного пункту я вважаю, от можна буде серйозно говорити вже про перспективу звільнення всієї правобережної Херсонщини. Ну, але. Почекаємо офіційних повідомлень. Yes. Uh, давай так, mm, не можна не прокоментувати історію про те, як расисти розганяють тему, що от, значить, часа аніта йдуть, жезде береволі, а тоді -то вот і будуть мірні переговори. Коли вони на лівий берег відійдуть? Uh -huh. mm, диви, пром... можливо, якщо росіяни відійдуть на лівий берег і вони охолосять, що вони готові до перемовини, а прийшлють своїх парламентарів, не знаю на, на кордон. Росії у в Сумській області то перемовини може відбутися хіба що зі снарядом 155 мм. міліметрів на сьогоднішній день. Я не вірю в те, що звільнення ну знову ж таки, ми не знаємо, що в голові росіян, тому що вони до сьогоднішнього дня, я думаю, щиро вірили, що перемога Трампа це перемога Росії. Я навіть згадую промову Путіна, яку він робив. Навалдає чи що, mm -hmm. коли казав, що типу в мене в Америці є друзі, і тоді був розумний коментар від Роми Шайка, що ми знаємо, хто ці друзі. Але вони можуть сподіватися, на що на все що завгодно: що якщо вони звільнять Херсон від своєї окупації, то Кина буде готова до перемовин. Це дуже мало ймовірно. Тому що, по перше, що є предметом перемовин? Mm -hmm. Фіксація перемир'я це не влаштовує нас, і українське суспільство для цього не готове. Вони можуть сказати, давайте типу, типу, ми звільнили Херсон, а зараз будемо гатити вас ракетами і робити вам блокаут, щоб ви е, прийняли наші мови. Ну, це теж нереально, тому що це тільки навпаки погіршує їх стан у глобальному світі. Тобто, я думаю, що вони чудово розуміють, що е, я знову ж таки не, не випроджаю події. До звільнення Херсону ще не очевидно скільки часу. І Абсолютно. це ми маємо чітко розуміти. Абсолютно. Але якщо в їх голові існує формула або наша дезінформаційна кампанія, настільки успішна, що вони вірять, що після Херсону можуть бути перемовини, ну вони ідіоти. Тому що перемовин не може бути через відсутність в Україні політичної санкції на ці перемовини. Тобто, будь-який будь президент України там це буде Зеленський, це був Порошенко, це буде там, не знаю, Лимошенко, Піроженка та Путина. Тимошенко, Стозаводно. стоп. Тимошенко є нюанси. Якщо ми про Юлію Володимирівну, яке війни, війни не було, бо просто вже з тобою, ми з тобою Стас, б жили б у Сибіру, а Україна була б південно-західним федеральним. Ти округом, любиш, та... За все. Лю, <кх> любі май. Її. За ти, це ви не чіпайте. Вона вона ого. -го. Так ось росіяни наразі шукають ту точку, за як за яким змінюється характер війни, або за яким вони фіксують свої збитки або або результати. Путін увесь час приймає якісь рішення, які мають відтермінувати його поразку. Евакуація групування навколо Києва. Це вітермування витермінування поразки загалом, тому що сил ніде не вистачало. Евакуація ну Харківська область це окрема історія. Там був просто військовий розгром. Далі мобілізація це спроба кинути у піч, у піч війни дуже багато людей. виграти трупами час. Називається трупами час, щоб дотягти до американських виборів. Зараз американські вибори відбувались, Та, треба послідки. відбулись в закінчилися вони погано. Вони по іншому не могли закінчитися взагалі. Ну але Путін мав і щось вірити. Тепер йому залишається тільки евакуювати Херсон. Бо виявилося, що якщо взяти тисячу не об... не... навчених людей і кинути їх без озброєння і амуніції на артилерію, танки і хаймерси. Буде погано, ну цим людям буде погано. Або вони здадуться оповно, або вони захисту. Їм добре, ти не отут, я не погоджу. Дивись, е, росіянин справжній народжується, щоб здохнути. Він розуміє, вби мені що він патороєч. Він хоче ну, вже вбити мене, прибити нарешті. Ну хоч ну, ой, їх поведіти. Я не мучився, собака їх поведінка тому це доводить, добро. Що вони дуже хочуть жити, але це інша ні, справа. Ні, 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 ні. Вони хочуть насправді вмерти, і тому це велика це гуманізм. Добре. Ну правда, ну чесно. Ну, дивісь, враховуючи, в які умови їх кидають на фронт, це mm. з нашого боку гуманізму. Mm. Залежте їх страждання. Це страждання, що вони взагалі народилися як росіяни. Так. Це, це, це погана карма, чувак. Це що треба треба бити в минулому житті, робити, щоб ти народився росіянином? Просто уяви собі. Я Часинки Рос... палив. Росіяни народжують росіянами, бо вони були росіянами до цього. Глибока думка, я запам'ятаю. <кій> Липока думка, ну -ну. вони могли бути таким захотною, хоч африканцями, хоч євреями, хоч українцями, але за суті, вони були росіянами, тому народилися в Росії. А, і. Тягне наукове нову, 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 нову сантологію, я тобі кажу. <кій> <кій> ну -ну. Рон Хаппорт, на якому Е, да -да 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 -да. І відповідно. Путін буде далі це робити. Якщо він вирішить, що треба відступити з Херсонщини, а зрозуміло, що ми не будемо форсувати Дніпро, і він ці сили відведеться на Запоріжжя чи на Донеччину, щоб там домогтися певних успіхів. А це цілком реальний варіант. Ну це е, єдине раціональне виправдання, яке він може надати комусь. Хоча знову ж таки втрата плацдарму на правому на правобережжі і Херсона саме центру захоті, який вони вважають своїм. Це величезний політичний збиток, але можливо він він або йому переконають, що це єдиний можливий шлях. Потім почнеться вибрати, що ось тепер ми візьмемо углядар. І у багатьох я думаю, росіян буде питання Павлівку. Подожі, до Вулдара чи дійти треба. Ну умовно кажучи, там Павлівка, потім Вугледар. Я думаю, у багатьох росіян виникне питання і б... Херсон на Вугледар. Херсон я хоч чув, а Вугледар чи, чи, чи що взагалі? Це як пєски п'ять разів. Вони звільняли. Звільняли в знову mm -hmm. ж таки. Він може це виконувати як політичне обрудення, і навіть теоретично це могло спрацювати, якби не одна єдина проблема. У росіян на сьогоднішній день. Крім іранської техніки ракет і БПЛА, нема де взяти нової зброї. Ну КНДР ще є, але ж є КНДР вже. вигрібає запаси ті ж самі радянські, і вона не може дати їм технологічної переваги вже. Не може. Єдине технологічна зброя, яка в них зараз з'являється, це іранська зброя. Вона не така технологічна, як у заходу, але вона все ж таки Хороша. достатньо технологічна для цієї війни. Угу. Все більше немає, де розраховувати на Китай смішно, тому що Китай сам знаходиться на порозі певної геополітичної кризи. чужими руками Китай допомагає. от і все, і там умовно так. Через Іран допомагає, все більше нема взяти зброї. А Білорусь з Білорусі теж саме Буби, мьоти, вони та... вигрібають радянські запаси. Зараз там кажуть, що в Білорусі зайшла російська техніка, але питання скільки техніки вже вивезли звідти? Ми бачили ці ешелони С-300, ешелони точок У розконсервованих білоруських, які вивозили ще влітку yeah. в Росію. Тобто, все, що було боєздатне і корисне для росіян, все вже вивезли з Білорусі в Росію, і там умовно це угрупування російські та білорусі, воно вже таке небезпечне. Воно може бути небезпечним, але ми маємо враховувати, що ми теж не лохи і готуємося до на напрямку. І те, що вони мені там розповідають хлопці з Волинського напрямку. Ну вони тільки чекають, давайте сюди, ми вас тут. Я дуже просто їди коли мріп. ми почнемо бити по території Білорусі. Диви, я е... тобі кажу як людина, якого дід Білорус, І я, я дуже сподівався, що ми звільнимо Білорусь від цих е... не зараз. І не жаль. я зауважу: в останній час Білорусь не використовувалася саме для ракетних ударів, е, і це було на початку війни, але я так розумію, що є певні. Політичні комбінації і з з боку Лукашенка і з боку заходу, тому що все ж таки там Білорусь дуже залежна від е, наявності, хоч якихось коридорів з Литвою та е, скаже, скажу Польщею, бо зберегти одну дорогу зі Смоленську до мінську це для Білорусі фактично зникнення. вона вже не є актором міжнародної політики, але зникнення навіть ті автономії умовно, яке має Білорусь керівництво. крім того, з там. Я не виключаю сценарію, при якому Росія анексує Білорусь. Ну, взагалі анексує формально. Тому що в разі якщо. Оце, кстати, дуже хороший був би для них вихід. 30 грудня, якраз таки, на річницю створення РСР, Путін вийде на Красну площадь і скаже, ми, там, Союзне государство. Ну, що вони туди вже включаються, вже інші серії. Ну Білорусь включить. Як тобі Варіка? Я думаю, цілком вам ну, під нову річ, під, під ялинку покласти. Я думаю, що це цілком реальний варіант. Крім того, це буде там, умовно кажучи, створення небезпечного кордону з Україною, збільшення тиску, щоб ми боялися, це навряд чи може нас сильно налякати. Куди вже більше? А, ну люди, що ще не сталося, люди, які лякали нас не дуже вдало ядерною зброєю, навряд чи можуть нас налякати додатковими з Росією. А що нам бояться з Білорусі. З Білорусі вже був напад. З да. Білорусі прилітали ракети, прилітала авіація, приходили карателі, крали людей. Все було. Ну та що нового ви нас ще можете нарікати? Ну, це, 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 це власна історія про те, що Росія занадто рано дістала аргумент з ядерною зброєю. І як розумію, вона отримала настільки багато сигналів від заходу та від сходу, що крім пана Медведєва, про ядерну пан зброю е стара алканавта. Що ти його паном називаєш? Добре, не пана пан не падаль, стара, не не пана Медведєва. Е ніхто Мєдвєдє. не згадує ядерну зброю. І те його пости, вони навіть вже. В самій Росії навіть найбільш радикальними людьми сприймаються як е, бред алконавта. Ти бачив там в російських помиках гуляє така пам'ятка, типу найбільш, типу, знаєш, набори словосполучені за тих постов там, Це дуже змішно споглядати проклятие манкурти, там сани нацисти, там це розумієш його у мене знайомий знайомий російський журналіст і політолог, який виїхав, він, побачивши анексію Криму, зібрав речі, взяв родину і приїхав до Чехії. Він є. Він, є. Дуже він, визнати, да. він називає Медведєва е, бивший чоловік. Е, і мені це Бел... виз... Бече? Бече. Мені це визначення дуже подобається. Буч. Тобто формально... Бивший Буч. потрібні е, Тобто... Е, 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 Фізіологічно відставно людина, а з моральної точки зору, бувший чек, дуже гарне визначення для расистів загалом. І тут я скажу, що Медведєв це взагалі епічна історія. Насправді про перетворення людини, яка намагалася бути лібералом, фоткалася з Стівом Джобсом, розповідала про перезавантаження Америки Америки Росії Перезагрузка, наша. Перегрузка, так. потислий навіть. З Байденом, кстати. Не, не з Байден. Байден умний Байден став, він, був. Байден був віце-президентом, а Клінтон була держсекретарем. Ага. Вони тисли книгу, кно, кнопку перезавантажили. З помилкою написано. З помилкою написано. Да. І таке перевантання вийшло. Справді яка, яка кнопка. І як він перетворився у це. Чому? Паро... Він, він пародія на пародію. Тобто кісі Льофіса Лавьос не виглядає так жургідно, як він. Це я, кстати, Дякісльов. Він кудись пропав. Він, він просто не в інтернеті. Він продовжує жити в телевізорі, а російський телевізор втратив для нас будь-який інтерес. Слухай, а що його не викладають в Ютуб дивно прямо. А в Ютуб... вони ж всі в Ютубі заблоковані. Всі російські попались канали заблоковані така Ютубом. Та окремо да. там викладає. Ні, ні-ні-ні. Ну там все банять відразу. Там тільки у вигляді пародії. І крім того, -то, Кіслов, як розумію, все ж таки не настільки божевільний, і він щось раціонально розуміє. Тобто він не вдаряється в ту е, ступін... спалювання серця геїв? Не факт, не факт. Серця геїв не може дати в морду. Это А Соловйов, він, здається, розуміє, що йому дуже образливо за свою вілу на, на острові Кому. Yeah, я думаю, yeah. тому він зовсім з'їхав з, з Глузду. Yeah, не, не yeah. З ними я, взагалі на них увагу. Твоя думка, на що вони розраховує Росія, в принципі. Тобто, в чому їх план? Зараз вони Зараз. розраховують на зиму. Зараз їх план це зима. Що Європа замерзне, вони. Вона ж найтепліша зима, вже очікується, найтепліша, ніж минула. Ти пам'ятаєш Другу світову війну, як історик? Пам'ятаєш, Фау-2 і Вундерваффе. Ступінь надії Росії зараз Вундерваффе. Хоча, враховуючи, як вони проводять мобілізацію, це вже фактично фрайкор. Не ображає фрайкор. Ну, це навіть, ну, навіть гірше, тому диви і валів, каце концертів. Їм з патрони ще не давали, так, але я думаю, що. І я думаю, не дадуть, тому що їх нема. РПГ дадуть. Які РПГ? Трохиній дадуть. Тому я скажу так, Росія зараз вже. В сенсі виграти війну сподівається на якесь диво, тобто вони розраховують блокад в Україні, що буде бунт проти Зеленського. Не знаю це саме абсолютно... проти Зеленського. При всій моїй нелюбові, яку я ніколи не приховував. Причому тут Зеленський в даному а. випадку. Зеленський в чому винен? А що він не підготував енергосистему до ударів? Типу чи що? Ні, він буде винен. В Чому логіка? Диви, росіяни думають, що можна здійняти бунт через побутові негаразди. А, я поняв. Вони саме проти Зеленського. Ну звісно, тому що в інше понял. мислення. Вони як. Вони вважають, що народ це не актор, що суспільство це не актор. Відповідно, хто буде бунт піднімати Ахметов? Я думаю, що Бунт буде, тоді буде піднімати ті, ті, ті дикі українці, які виходили на майдан в їх розумінні. — Ті дикі українці зараз на фронті сидять і а, бувають росіян. А це ж наприклад, росіян. Вони щиро вважають, що в Україні немає демократії, а влада передається. Від умовно Порошенка до Зеленського, не тому, що один виграв вибори у іншого, а тому, що е, це диктатура, яка має А, Я диктатуратура. <гум> Гомо це буде наступно, напевно. Зараз буде добре передається влада, тому що е, русофобія, тиранія всіх бувають. Вони в це справді вірять. Це ж головна проблема в тому, що вони справді вірять, що українська квазідержава, яка керується американцями. Готувалася до війни і воює саме не буде Зеленського, не буде його наступників чи там не буде Порошенка, і все буде добре. Вони просто в них первинне державне мислення, первинний диктатор. Нас первинний актор, все одно там народ. Нам може не подобатися, кого люди вибирають, а що, що інше. Але українське суспільство визначає, з ким ми воюємо, з ким ми миримося угу. в кінцевому результаті. Так, воно може бути маніпульованим, але воно визначає як актор, головний актор цих подій в Росії. Народ не є актором, і там навіть там мовно росіяни, які там емігрували, які не підтримували навіть анексію Криму, вони все одно чомусь У них є ця травма. Вони. Дуже багато з них щиро вважають, що ну, якби не Порошенко, якби не Зеленський, це вам пощастило обрати двох президентів, які такі патріоти, і ти такий смієшся, думаєш, Боже, Боже, вони самі знали, коли обиралися, що вони такі патріоти, якими вони стали насправді. Тобто, ми ми бачимо там, там був. Шоколадний гетьман, зараз там зелений гетьман. Ну якщо зараз наркогетьман чи Наркогетьман, ну зелений нарко краси чудово прямо з кабаром запа. Тобто нарко Гетьман. і вони не розуміють, що у українців дуже багато претензій до Порошенка було і є. Дуже багато до Зеленського було і є. Вони справедливі. Вони в тому числі про піхотоку до війни. Але Зеленський Порошенко кожен на своєму етапі були уособленням. Української держави, яка є особлення волі українського суспільства, а не навпаки. І е, там популярність Зеленського зараз і рівень схвалення Зеленського зараз це не рівень схвалення Зеленського особисто. Це рівень схвалення курсу, який ми разом всі провадимо. Армія мова віра, так? Армія, мова, віра і Росії ти-та. Ну, так я ж кажу, до речі, з приводу Зеленського, що ти Е... тепер тебе зазнають тому, що ти про роботу. Я, ну господи, хто я, я? я, Боже, хто я тільки не є, ребята? <смі> я і перехобод. Кожного разу, коли я десь там на стрімі скажу, ну а тут Зеленський все правильно сказав. А, так ти продався а, ну, тобто, я, я кожен день встигаю побувати за кілька годин. і <смі> Тим і тим і тим, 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 так що нормально. <смі> Друзі, якщо ви думаєте, що це вода, це помилка. А, да. Ну, це я спирт, чистий. Причому не этиловый, метиловый. тіловий. Луганське дитинство, розумієш. Так, так. Луганово, так сказать, в моїх жилах, скажи. Іграшки прибуті до пола. Замість крові. Слухай, не паганий був би шансон, знаєш. Луганово в моїй крові. Кстати, вона ще працює? Ні. Цей вже немає цього Вони поламали все. Тобто в Луганську було три чудових підприємства: М'ясокомбінат, Луганова, яка виробляла алкоголь, і Патронний завод, який виробляв не... А, і ще Луганський тепловоз. Луганський тепловоз вже був розпилений до війни. Насправді там мало що залишалося. Патронний завод дуже сучасний. Там було багато грошей. інвестовано. він виробляв не патрони для калашника, а патрони для спорту і для охоти ага. полювання. І це було технічне виробництво. Вони все і вивезли в Росію. Жесть. Ладно, ну менше з тим, то таке. Добре, е, останнє питання. Мені, от, от який момент цікавий. Дивись, е, в цілому, скажімо так, враховуючи, що є достатньо серйозні там питання останнім часом там, по корупційних моментах, які НАБУ скручує і так далі. Е, чи, ну скажімо так, є там питання з певними затримками західної допомоги. Е, от, наприклад, ти б бачив, да, Євросоюз заявив, що ми mm -hmm. даємо 18 мільярдів. Ну, прив'язуємо це до реформ да. напряму і коротше. Кажучи, наскільки е, ця історія може вплинути? Тобто я ж кажу, це той момент, коли на жаль, чи на щастя, але ну все одно особистість зеленського впливає на рівень підтримки, на те, як нас приймає Європа і так далі. Як це вплине? Не вплине. Що не побоє втома і у самих європейців? На жаль, втома не, не від нас, а від самої ситуації, тому що нікому не подобається, коли через якусь рецесія і так далі, чи це не є загрозою? Вся Ні. Е, я зараз саме в цьому напрямку дуже спокійний з трьох причин. По-перше, для європейців е, зараз відбувається ну, росіяни зробили все, щоб переконати європейців в тому, що угу. неможливо повернутися 20, до 23 лютого. Дай Бог, тому що Північний потік туту е, газого наже з України ще працюють, але Росія їх не завантажує. Росія робить все можливе, щоб європейці вкладалися в зелену енергетику, на зелену енергетику, в атомну енергетику, будь-яку енергетику. Тому грошей нам дадуть, скільки нам треба. Реформи нам доведеться проводити, тому що доведеться проводити. І з 2014 року гроші прив'язуються до реформ. І доводиться поступово ламати себе і робити те, що тобі каже Європа чи Америка. Ну, слава Богу. І це приємно, тому що ми розуміємо, що наше суспільство, наша держава дорослішають повільніше, ніж нам би всім хотілося. Але дорослішають. Поступово, але дорослішають. Е, Тому тут немає особливих загроз. Так, Угорщина буде блокувати, намагатися блокувати 18 мільярдів. Буде там, це вже теж тому ти чув. Але ці речі долаються. Угорців зараз навчилися, ну, навчилися трохи модерувати, тому що. Їх позбавляють більше грошей, ніж вони Україну, Україні виділяють, і там, я думаю, їх доламають до кінця. Крім того, американська допомога там «Ленд-Ліз» ще не працював. Тобто ми допомогу за механізмами «Ленд-Лізу» ще не отримували, тому що не вичерпали інші механізми допомоги. Тому ні. Я думаю, що з грошами нам допоможуть. Тут немає особливих проблем. Крім того, я б не драматизував навіть там, рівень державного боргу. Тому що там, зараз кажуть, ось наш державний борг перевищив 100% ВВП, хоча більшість допомоги там, приблизно половина це гранти, трохи менше половина це кредит. Тобто, половина нам не дається повертати. Якось. Кредити у нас зараз трохи більше 100% ВВП. Це багато, але це долається, тому що там дуже низькі відсотки угу. у Великої Британії за часи Другої світової. Ой, там жопа. Вони виплачували до 2000 якого року лендліз. То так ось борг на не навіть не тільки ленд-ліз, а взагалі до борг Британії на кінець другої світової склав 7 ввп. Тобто нам до цього ще дуже далеко, і Британія, в принципі, спокійно, не не поспішаючи виплачувала ці борги на, на протягом поколінь, поколінь. Причому розвивалася дуже дуже стрімко. Тобто, зараз наша. Ну, головне завдання в тому, щоб перемогти. А борги і кредитами віддамо. А борги, як каже Ігор Валерійович Коломойський, а дають калахі. У нас Я у ж... нас ще є 500 мільярдів доларів заблокованих російських грошей, які скоріш за все більшу частину отримує Україна. Дай Бог і Бог. як мінімум їх отримає. Ті кини, які нам давали кредити, дають допомогу, тому всі будуть в шоколаді і Росії. Росії. Додам друзі, як говорив великий мислитель сучасності Педжі Коломойський, життя як супермаркет, але не забувай, що в кінці каса. Я У думаю, що цю, цю історію має зараз весь час згадувати пан Путін, тому що вот -вот, він 23 роки накопичував свій рахунок. Тиріл сполок, а тепер Причому треба Причому більшої, більших збитків, ніж він завдав в Росії, ніхто не завдав. Ніхто не завдав. Як, як мем чудовий, з одного боку, Сергій Стерненко, який каже, я навчу українців навіть росіян. А Путін каже, ні, це я навчу. Власне, йому вдалося. І його інвестиції в те, що Росію будуть поколіннями сприймати як дику і абсолютно нецивізовану країну, він зробив величезний внесок. Спасибо. Це це більш... Велике він саме більшоє. Він реально закрив цю мірську форточку, яку, на жаль, у Петро І прогриз, в тому числі українськими зусиллями. Дякую за розмову. Це був Юрій Богданов, експерт з питань комунікації, публіцист, консультант, не побоюсь цього слова. Правильно ж так можна сказати? Можна з важливих питань. Дякую тобі, що знайшов час. Побачимось, почуємось.